25 листопада на Закарпатті буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6, вдень 5-10 градусів тепла. В горах місцями 1-4 градуси тепла. В Ужгороді хмарно, без істотних опадів. Ночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6, вдень 8-10 градусів тепла. У Великому Березному без істотних опадів. Вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 8, плюс 10. У Перечині опадів не очікується. Вночі 4-6, вдень 8-10 градусів тепла. У Міжгір'ї без опадів. Вночі очікується до 4, а вдень до 8 градусів тепла. У Воловці без опадів. Температура повітря вночі 2-4, вдень 6-8 градусів тепла. У Мукачеві без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, вдень 8-10 з позначкою плюс. У Сваляві опадів не очікується. Вночі 2-4, вдень 6-8 градусів тепла. У Тячеві без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 3, а вдень до 8 градусів тепла. У Хусті без опадів. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 10. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-7, вдень 8-10, вище нуля. Берегово без опадів. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 10 градусів. У Іршаві опадів не очікується. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. У Рахові без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 6 до 8 з позначкою плюс.